Перевірити ефективність впровадження медичної реформи. З такою пропозицією на засіданні парламентського комітету з питань охорони здоров'я виступив Сергій Каплін. Нардеп упевнений, профільне міністерство не виконало всіх обіцянок. Він запропонував провести аудит використаних МОЗом коштів, згадав про підвищення зарплат медпрацівникам, яке так і не відбулося. Реформа не те, що провалена, а навпаки, вона організована для того, щоб віджати з державного бюджету десятки мільярдів гривень і кінчити українську націю. Ми повинні вирішити, що буде з долею наших дорогих лікарів. Скажіть, будь ласка, де обіцяна надбавка 20% на престижність праці, де збільшення заробітної платні, де перспектива її зростання протягом наступних 2, 3, 5 років.